Вітаю, шановні друзі! Ми в Щербанях, це на Вознесенщині. Колись трудова слава цього села сягала далеко за межі нашої області і навіть України. До Миколая Миколаєвича Рябошапки, героя соціалістичної праці, приїздили повчитися працювати делегації аграріїв з усіх республік колишнього Радянського Союзу і навіть із-за кордону. Як живе сучасна Щербанівська громада? Ви дізнаєтесь з нашої програми. Але перед тим повернемося трохи назад, років так на 40. Відстале господарство у типовій сільській глибинці Микола Миколайович Рябошапка перетворив на один із флагманів аграрного виробництва. Передові технології та новаторські методи, рекордні врожаї та надої гриміли за часів легендарного керівника в усьому Союзі і за його межами. Він першим розпочав газифікацію Вознесенського району. І не лише. Попутно блакитний вогник запалав і в Новоодеському районі. Микола Миколайович залишив по собі і чудову водойму, яку по праву називають Щербанівським морем. 16 мільйонів кубів прісної води на площі понад 200 гектарів. В селі була відкрита власна дитячо-юнацька спортивна школа з веслування. З часів бурного розвитку села тут залишилися будинок культури, спортивний комплекс, школа, дитячий садок, аграрні підприємства. Одне з них – науково-технічний центр «ЛАН». Його керівник Володимир Треношкін продовжує справу свого вчителя Миколи Рябошапки. Цікавий факт. Саме в Щербанях першими на Миколаївщині почали святкувати День села. Це зараз стало традицією відзначати день народження свого населеного пункту. Тоді ж про цю форму єднання громади і гадки не мали. Передовиками у впровадженні новітніх форм підтримки та розбудови соціальної сфери села щербанівців можна вважати і зараз. Сільська школа стала учасником проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» за напрямком підвищення енергоефективності та енергозбереження у навчальних закладах. Створили громадську організацію, зібрали частину коштів, яку потребують умови проєкту по співфінансуванню. Розпочали роботу. І ось до перших холодів в школі замість старих вікон з дерев'яними рамами стоять нові. Єдність форми та змісту. Сучасне навчання в сучасних умовах. Адже Щербанівська загальноосвітня школа з 2004 року є освітнім округом. Рейтинг серед шкіл України. У нас, не дивлячись на те, що ми сільська школа, яка знаходиться за 100 кілометрів від обласного центру і за 50 кілометрів від районного, ми маємо також вагомі показники. Це все результат злаженої роботи вчителів, ну і, мабуть, ще співпраці із багатьма вищими навчальними закладами, з якими ми співпрацюємо. Велику увагу в школі приділяють дітям талановитим. У школі працює програма «Обдарована дитина», де виділені талановиті діти і діти, які приймають участь у багатьох різноманітних конкурсах. Крім того, що вони отримують перемоги у цих конкурсах, щомісячно від науково-технологічного центру ЛАН 5 кращих учнів отримують стипендію. І за підсумками навчального року, в День пам'яті Рябошапки, один із кращих учнів школи нагороджується іменною стипендією імені Миколи Миколайовича Рябошапки. Крім того, ми нагороджуємо учнів значком «Обличчя школи» за підсумками роботи. Ну і ось уже 2 роки ми розробили положення і таким значком нагороджуємо і вчителів, які цього заслуговують. В школі активно працює учнівське самоврядування. Проводиться багато заходів, спрямованих як на розвиток, так і на розваги дітлахів. Старші учні беруть участь у багатьох благодійних акціях. Це акція «Серце до серця», допомога воїнам АТО, допомога дітям-інвалідам. Ми збираємо кошти. В
складі учнівського самоврядування діє навчально-пошукова служба. Її керівник Ольга Савчина дуже любить свій напрямок роботи. Каже, шукати серед великої кількості своїх співучнів талановиту дитину – цікаво. А ще цікавіше – працювати разом над неординарними проектами, радіти успіху товаришів і перемагати в інтелектуальних змаганнях. Мені завжди хотілося, щоб наша школа завжди була на першому місці. В районі, щоб була на першому місці, в області також, щоб займала призові місця. І незалежно від того, приймаю я участь в цій олімпіаді чи в тому конкурсі, завжди хочеться, щоб наші учні були переможцями і щоб додавали бали до рейтингу. І завжди, звичайно, радію. І саме найбільше, мабуть, за тих маленьких дітей там, з 5-6 класу, котрі отримують перші місця в олімпіадах. І бачу, що вони майбутнє наше, що вони, що є кому стати на заміну і що школа не пропаде, можна так сказати. Хотілося, щоб і надалі так продовжувалося, щоб ти, твої діти, твої онуки колись там зібралися і сказали, так, ми тут живемо, ми творимо цю історію. Ну, звичайно, хотілося, адже це село було легендарним і хотілося, щоб воно завжди, щоб всі про нього знали і щоб знали, що таке є село Щербані, що тут дуже добре і є чим зайнятися, можна так сказати. Вчителі з учнями спілкуються абсолютно вільно на будь-які теми. І дорослі, і діти ставляться один до одного шанобливо, завжди прислухаючись до думки один одного. У школі працює рада школи, до якої входить у певному співвідношенні кількість дітей, вчителів і батьків. Ми проводимо загальношкільні конференції батьківські і учнівські. І там знову ж таки присутні як учні, вчителі, батьки, так і громадськість села. Нам немає що ховати, і ми всі на виду. Тому відверто і чесно, правильно піднімаються всі питання. Ну і, мабуть, це допомагає нам досягати того, що діти наші бачать відкритість у дорослих, і самі вони є такими. Натхненні успіхом реалізації енергозберігаючого проєкту в школі, селяни налаштовані продовжувати спільно працювати на благо своєї громади. Ми побачили, що ми реально можемо щось зробити. І ось, наприклад, навіть оцей проєкт показав нам, що ми можемо, ми сила. Але проблем в громаді дуже багато. По-перше, це і підвізна вода у нас дуже таке болюче питання. Потім у нас створення комунального господарства було бажано, якби таке було в селі створено. І навіть продовження робота в цьому проєкті по заміні інших кількості вікон. Це освітлення вулиць, де можна додати. Дійсно, проблем багато в селі, в громаді, але, звичайно, ми побачили, що якщо ми спільно будемо працювати, щоб люди не були байдужими до цього, то ми зможемо багато чого зробити. Ну і зараз у нас новообраний голова сільської ради Юрій Олександрович. Я надію, що ми будемо тісно співпрацювати з ним і дійсно ми доб'ємося якихось результатів для покращення життя в нашій громаді. Якщо громада усвідомлює, що це важливо, то можна зробити в селі дуже і дуже багато змін. І дійсно це можна робити, якщо на рахунку громадської організації будуть кошти. Ці кошти можна витрачати і на дитячий садок, і на будинок культури, на всю соціальну сферу села. Люди вже усвідомлюють, що ніхто за нас не прийде, ніхто за нас нічого не зробить. Якщо ми хочемо, щоб у нас було добре, значить ми повинні все це зробити самі. Ну, так як ніхто для нас не зробить нашу батьківщину, точно так ніхто для нас не зробить красивим наше село Щербані.
Дитячо-юнацька спортивна школа в селі – явище за теперішніх часів взагалі неординарне. А така, щоб виховувала майстрів спорту і переможців міжнародних змагань – і поготів. Відкриття спортшколи в Щербанях на березі Щербанівського моря – також заслуга Миколи Рябошапки. В 1981 році в Щербанях відбувся перший чемпіонат області з веслування серед дорослих, на яких з'їхалися спортсмени з усієї області. Були навіть не тільки Миколаївська область, була Одеська, Херсонська області. Зараз в школі зростає вже четверте покоління спортсменів. Нові перемоги здобувають юні спортсмени. Традиційно щербанівці серед призерів змагань різних рівнів. Коли Україна стала незалежною, трошки легше вийти на міжнародні, всеукраїнські змагання. Наші спортсмени, ми щорічно виїжджаємо на чемпіонати області. Наші спортсмени являються багаторазовими призерами Миколаївської області, чемпіонами України, чемпіонами всеукраїнських змагань, чемпіонами міжнародних змагань. Ну, за останні роки, значить, ми підготували 3 майстра спорту з веслування на байдарках і каної. В школі, незважаючи на досить складну економічну ситуацію в країні, намагаються робити все для поступового оновлення і поповнення матеріально-технічної бази закладу. Микола Миколаївич Рябошапка закупив у той час досить велику кількість веслувальних човнів, але час пішов вперед і на даний час вже нові технології у виготовленні човнів, виготовленні весел. Тому в початкових групах підготовки діти навчаються на старих човнах, які в нас збереглися. Ми їх ремонтуємо кожен рік, багато вкладаємо туди сил. І з 2001 року щорічно ми придбали нові човни завдяки Вознесенської райдержадміністрації, яка фінансує нас, а також завдяки спонсорів, які також не байдужі до дитячого спорту. Наповненість життя світлими і радісними моментами, збереження надбань попередніх поколінь, примноження власного статку і благополуччя всієї громади залежить від кожного. В Щербанях це розуміють, впевнено і згуртовано будуючи своє майбутнє. Хочу, щоб на моєму шляху життєвому завжди зустрічалася дружба, віра і мир. Щоб завжди були дружні і не було жорстокості. Щоб молодь брала все у свої руки. Адже молодь знає, що потрібно робити, вона носить інновації у ті якісь там застарілі речі, котрі вважають інші люди правильними. І саме молодь повинна дивитися на всі, вона дивиться на всі речі прозоро, без тих рожевих окулярів, і вона знає, як зробити все на найкраще і як саме розвинути село.